Перший і другий північні потоки знову у топі європейських новин. Після санкцій, планових робіт і позапланових зупинок російські газогони спіткала нова біда – витоки газу. Вони сталися одразу на трьох нитках обох трубопроводів в один день і в одному районі поблизу данського острова Борнхольм. Таких збігів не буває, одразу зрозуміли в Європі, а згодом це припущення підтвердили і вчені. Шведські та данські сейсмологи повідомили, зафіксували в районі острова Борнхольм сильні підводні вибухи. І сталися вони незадовго до витоків газу. Море у бульбашках. Таке враження, що вода кипить. Це перші кадри з місця аварії, зняті данськими та шведськими військовими. На відео добре помітні збурення діаметром до кілометра. Місця, де з труби витікає газ. Ні, не так багато газу. Багато. Можливо, кілька мільйонів кубометрів щогодини. Мене кілька днів, перш ніж ці труби спорожніють. А от версій навпаки мало. Аварія, цю називають радше для галочки, і саботаж. Коли протягом доби стаються три витоки палива на двох газогонах, ви точно здивуєтеся і запитаєте себе, а чи це не була диверсія? І ще один дивний збіг. Витоки на російських потоках зафіксували в день урочистого відкриття альтернативного Балтійського газогону. Він постачатиме паливо з Норвегії до Польщі через Данію. Ми ще не знаємо всіх подробиць того, що сталося, але чітко бачимо, що це диверсія. Акт саботажу, який, імовірно, означає подальший етап ескалації ситуації в Україні. Більш обережно, але теж про диверсію говорять у Швеції, Данії, Німеччині та Сполучених Штатах. На основі даних шведської розвідки, а також інформації, отриманої від колег з Данії, ми зробили висновок, що, ймовірно, йдеться про умисні дії, тобто про диверсію. Причини витоків газу наразі розслідують. Перші повідомлення вказують на те, що вони можуть бути результатом атаки чи якоїсь диверсії, але ми поки що не підтвердили цю інформацію. Експерти з морської безпеки пішли далі і вже проаналізували, хто міг влаштувати цю диверсію. Якщо взяти до уваги складність атак і те, як складно здійснити таку диверсію, то найпевніше ми можемо говорити, що до неї причетний державний суб'єкт. На Балтиці є лише один державний суб'єкт, який має такі можливості та мотивацію. І це, очевидно, Росія. Так само вважають і німецькі спецслужби. Мовляв, таку диверсію могла здійснити лише держава, відрядивши в Балтійське море підводні човни та водолазів. У Росії теж говорять про диверсію, яку влаштував хтось інший – українці, ну або американці. І так вдало, що тепер Кремль може ще більше посилити образ зовнішнього ворога, який вже підібрався до морських газогонів. А ще Москві не потрібно вигадувати пояснення, чому вона не постачає паливо Європі. Ну а як газогони треба ремонтувати? А це довго, ще й санкції заважають. Знайти і покарати винних вимагають і екологи. Вони свого часу виступали проти будівництва цих газогонів. Проте політики їх не послухали. Мовляв, труби 100% безпечні. Наша організація оскаржувала будівництво цих газогонів у суді. І ще тоді ми ставили питання, що робити у разі диверсії. І нам відповідали, все буде добре, цього не станеться. Тож я думаю, що ні в кого немає плану стосовно цієї надзвичайної ситуації. Відповідно, треба діяти без плану. А саме якомога швидше відкачати газ з трубопроводів, щоб він не забруднював довкілля. Захисники довкілля вимагають від політиків зробити у себе. Росія, яка вже використовує газ як зброю, не зробила інструментом тиску ще й труби. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.